вирвати наша годівниця. Жила собі на світі сім'я, хороша, працьовита. Була в них корова Борюнка та донька Хаврошка. Жили би собі щасливо і біди би не знали. Але додому прийшла смерть. Прийшла смерть, забрала батьків Хаврошки і перенесла їх на той світ. Так крихітко Хаврошка стала сиротою. Нікого в світі, крім корови, в неї не лишилось. А тим часом їхала повз тітка, бабеліха. Дивиться, корова хороша, молода, без хазяїна. Треба взяти. І дівчисько в господарстві знадобиться. Ось тут твоє місце. Було в бабеліхі три доньки. Одноока, двоока і триока. Донечки мої любі, це крихітка Хаврошечка. Сирота. З нами жити буде. Крихітко Хаврошечка. Дивляться батьки на свою доньку з того світу, як їй допомогти. Хаврошка, іди до корови, вона тепер твоя помічниця. Хаврошка! Хаврошка! Б'ють мене, Борюнушка, сварять, хліба не дають, плакати не дозволяють. Не плач, крихітко, лізь мені в одне вухо, а з іншого вилізь. Хаврошечка, донечко. Хаврошка! Хаврошка, так красунею стали! Чого щоки рум'яні? Чого коси довгі? Чого очі блищать? І подумала бобиліха, як дівчисько за одну ніч красунею стала. Напевно, поміг хтось. І дала воно дівчині роботу, яку не можна було виконати. Полотно зітки, побили, в труби закатай. До ранку. А одноко відправило пильнувати за сиротою. Бабелюха з доньками позаздрила моїй красі. Виснажити хочуть. Дали роботу, яку неможливо виконати. Хаврошка, ану кажи, хто тобі допоміг красунею стати?
Дозволь, сестро, я косу тобі заплету. Спи, око, засинай, око. Не плач, крихітко, допоможу тобі. Влізь мені в одне вухо, а з іншого вилізь. Даремно бабиліга чекала відповіді. Нічого однока не дізналась. Забрала бабиліга в хаврошки її роботу і дала їй нову – 5 кошиків льону. А двооку відправила стежити за сиротою. Спи, око, спи, друге. Тільки й двоока нічого не дізналась. Розсердилась бабиліга. Дала для хаврошки стільки роботи, що й за рік не зробити. Тільки забула хаврошка, що молодша сестра мала 3 ока. Забігла до коровячого вуха і опинилась на тому світі. А там її тато з мамою чекали. Не сумуй, донечко, твоя робота зроблена, але бачимось ми в останній раз. Хаврошка, все бачила! Корова тобі допомагає! Заріжем твою корову. Не плач, крихітко. М'яса мого не їж. Кістки мої збери. В землю закопай. І зранку виросла яблуня. Тим часом в сусідньому лісі полював царевич. О, яблуня-то яка! Ге, дівчата, хто яблуком мене пригостить, то в жони візьму. Ось так. Рубай під корінь! Пишайся, король. Збирай, дівчина, кошики і ковдри. До палацу поїдемо. Нема мене нічого. Ні скриньок, ні ковдр. Сплю я на ганчірці, вкриваюсь косами. Хе, та в мене достатньо всякого добра. Стій! Стій, мерзоти!
сховатися, куди бреш? Змію під крилом тримала. Теж мені король. Бачили таких королей. Тьфу. Хаврошка і царевич жили довго і щасливо. А на тому світі батьки і корова Бурьонка раділи за Хаврошку. Ах, негідна, зіпсувала мою нову куртку. Іди звідси. Ах, дурна, це ж заяць. Айда, Розка, молодець, таку щуку зловила на 3 бочки з осолу. Розка, поїхали! Поділимо з містяним рибою.
Ей, хто тут? Ох, Роска! Ох, молодець! Таких вовків зловила! Буде гарна зимова шуба! Роска, ох, молодець, такого злодія спіймала, от злодій. А в ньому всередині пічка. Ти дивись, ого, й пічка. Хочу. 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 Ану стій. Хочу. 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 Шуба, мені це підходить. Знімай давай. Знімай, кому говорю. Роска, ох, молодець, такого жадібного хазяїна погнали. Ну, це пальто він запам'ятає на все життя.
часи були на Уралі два типи людей. Хто грабував і яких грабували. Але був ще Дев. Він грабував усіх. І був він не людина. Налякає, пограбує і несе здобич у свою печеру. А там дружина красуня його чекає. І ось одного разу вийшов він на прогулянку. Чує, грабують. Цих поживитися нема чим, подумав Дев, і пішов собі геть. А старі за ним ув'язалися. І дивляться так вдячно. Добре, подумав Дев, нехай йдуть. Заведу їх в найтемнішу печеру і кину. Mm-hmm.
Подивився Дев на старих, нічого то в них, окрім один одного, не лишилось. Oh.
Жив колись собі чоловік, і в того чоловіка був кіт. Кіт завдавав багато клопоту і був жахливим ненажерою. Цей кіт ні на що не годився, окрім збитків. Нарешті чоловік не витримав. Він схопив кота і виніс в ліс якомога далі, щоб кіт ніколи не зміг знайти дорогу назад. Чоловік зайшов так далеко, що навіть сам злякався. Кинув сумку і побіг додому так швидко, як тільки міг. Повз проходила лисиця. Вона побачила сумку, їй було дуже цікаво подивитися, що в ній. А кіт всередині був до смерті наляканий. Він почув, як хтось тупотить поза сумкою. Лисиця подумала. Візьму, ну я сумку, та й відчиню її вдома. Кіт і лисиця переглянулися. Обидва були дуже налякані, але дуже зацікавлені. Це все моє життя у лісі. Я ніколи не бачив таких, як ти. Ти хто? Привіт, я Кіт Іванович. Мене прислали з сибірських лісів бути губернатором. Так. Губернатор? Губернатор. Який великий воєвода, Кіт Іванович. Така постава, така уніформа. Що тут скажеш, Кіт Іванович? Давай одружимось. Одружитись? Як тебе звати? Я Ліза Петрівна. Отож, Ліза Петрівна. Ну, добре, я одружусь до тебе. Так вони почали жити разом. Вони були щасливі день і ніч, співаючи пісні і випікаючи торти. Кіт Іванович, ти так зголоднів. Ти бігав всю ніч, щоб знайти щось погризти. Піду, но принесу трохи їжі, а ти відпочинь. Скоро заживем розкішно. Лисиця бігала по лісу, збирала гриби і шукала повсюди навколо. Раптом з'явився вовк. Привіт, лисиця. Чому ти збираєш гриби, які несиш? Я ні, але мій чоловік Кіт Іванович любить. Який ще Кіт Іванович? Ти не чув? Його відправили до нас з сибірських лісів бути губернатором. Я була незаміжня лиса, проте тепер жінка-губернатор. Думаєш, я міг би його побачити? Збери подарунки, рибу, м'ясо та побільше, та сховайся біля галявини. Можливо, Кіт Іванович тебе не помітить. Він маленький, але має кепський характер. Якщо він вас помітить, він розірве вас на шматочки. На шматочки? А потім лисиця пішла збирати жолуді. Ей, лисиця, чекай, чому ти береш мої жолуді? Це не для мене, це для мого чоловіка, кота Івановича. Якого ще чоловіка? Той, кого прислали до нас з сибірських лісів бути губернатором. Передай мені ось цей жолудь, не можу дістати. Не може бути, ліса. Я хочу бачити твого губернатора. Збереш подарунки, риби та м'ясо, лишиш на галявину та сховаєшся поруч. Можливо, Кіт Іванович тебе не помітить. Він прудкий та безжалісний. Не може бути. Thank you.
лисичко, що ти хочеш? Мені потрібно трохи малини для мого чоловіка. Скотай. Кота Івановича, його відправили до нас з сибірських лісів бути губернатором. Покажи мені. Він маленький, проте має дуже кепський характер. Він може розірвати тебе на шматки. На шматки? Дай тільки поглянути. Принеси подарунки, рибу та м'ясо, поклади на галявину та сховайся поруч. І тоді, можливо, Кіт Іванович не зашкодить тобі. Сумуєш, Кіт Іванович, я принесла тобі трохи їжі. Не сподобалось? Хочеш чогось смачненького? Паром великі тварини прийдуть з подарунками. Не бійся, вони тільки подивляться на тебе та й побіжуть собі. Вони ніколи не бачили справжнього губернатора. Ні за що. Ми будемо повзати перед лисицею і її чоловіком? Мовчи, ти можеш піти і вляпатись в халепу. Тільки не втягуйте нас у це. Лисиця сказала нам сховатись. Ні за що, ні за що. Ну, ждуть вони, який він губернатор. Нікого. Може нам подати їм знак? Ей, стій. Біжи до лисиці і скажи їй, що ми прийшли з подарунками для кота Івановича. Я прибув, аби сказати, що вони прийшли з подарунками та чекають на вас. Ні за що. Ні за що. Ну, чи вони йдуть? Схоже на то. Який він губернатор? Важко розгледіти, дуже маленький. Давай, Кіт Іванович, не серця на них. Вони принесуть тобі смачні подарунки. Наїстеся смачного і, можливо, не будете сердитись на них. А якщо вам не сподобається свято, ви можете з'їсти їх замість цього. О, ведмідь, що відбувається? Я нічого не бачу. Це катастрофа. Він кричить більше, більше, я хвилююсь, що він прийде за нами. Куди ти йдеш, заєць? Ти втомився жити? Я більше не можу. Я рятуюсь. Поки губернатор не розірвав нас у шматки. І скажіть іншим, що вони не злили кота Івановича. Що за сміття ви дали коту Івановичу? Вони надовго це запам'ятають. І з того самого дня кіт і лисиця жили багатим і щасливим життям.
несуть подарунки! Вони йдуть! Вони несуть подарунки! Thank you.